Розпочинаємо із ситуації на Волині. Сьогодні в області чули вибухи. Вони пролунали між 16 і 17 годинами під час повітряної тривоги, яка тривала по всій території України. Однак станом на зараз ні влада, ні силовики не підтверджують інформації про прильоти чи роботу ППО в області. Якщо з'являться нові деталі, ми повідомимо у нашому телеграм-каналі. Натомість відомо про прильот на Львівщині. Зокрема, влучили у військовий об'єкт в Золочівському районі. Це повторний удар, знищене військове майно. Жертв, на щастя, немає. Звуки вибухів також чули на Одещині, Київщині, Тернопільщині та у Чернівецькій області. Спрацювали сили ППО. Дві ракети збили на Львівщині, ще одну на Рівненщині. Тим часом у Миколаєві продовжують розбирати завали після нічного обстрілу. За попередньою інформацією, рятувальників у зруйнованому будинку перебуває ще 5 людей. Їх шукають. Нагадаємо, з-під руїн будинку дістали 11-річного хлопчика. Дитина 6 годин провела під завалами. 3 людей врятувати не вдалося. Складною залишається ситуація на Донбасі. На територію Луганської області почали прибувати російські мобілізовані. Переважна більшість з них – це чоловіки, які відбували покарання у місцях позбавлення волі. У Білорусі постійно перебувають до 1000 російських військових, а також техніка. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Також він додав, що Україна постійно слідкує за тим, що відбувається у Білорусі, і станом на зараз готова до можливого нового наступу з цієї території. І трохи приємних новин. Росіяни вирішили обстріляти Харків, але всі 3 ракети самоліквідувалися під час пуску, а одна прилетіла по житловому будинку в Білгороді. Ось так місцеві жителі метушаться на місці. Тачку розфігачило. І воно палиться.